Ставаймо всі друзі у коло. Хай пісня лунає над світом. Зникайте кордони, бо долю на крилах приніс собі живі. Вітаємо вас, шановні друзі, на 25-му міжнародному пісенному фестивалі творчої молоді та студентів «Доля». Нині в 25-те пролунали наші позивні. За цей період в «Долі» фестивалю було всяке. Народившись у Чернівцях, він двічі змінював прописку. До його проведення залучалося багато добродіїв. Його обмовляли і забували, і у 2011 році склалось таке враження, що фестиваль припине своє існування. Але у 2012 році 20-й міжнародний фестиваль «Доля» відбувся завдяки людині, яка одного разу промовила, що таланти необхідно знаходити і плекати тут, на своїй землі. І ми безмежно щасливі, що вже 5 років поспіль засновником фестивалю «Доля» є благодійна організація «Президентський фонд Леоніда Кучми Україна». Шановні друзі, саме зараз я маю велику честь запросити на цю сцену президента України 1994-2005 років Леоніда Даниловича Кучму. А разом із ним Обухівського міського голову Олександра Миколаєвича Левченка, виконавчого директора філії НТКУ «Київська регіональна дирекція «Центральний канал» Олександра Миколаєвича Савенка, засновника благодійної організації «Благодійний фонд» Ярослава Бублика Ярослава Володимировича Бублика,
та співзасновника фестивалю, голову журі, народного артиста України Мар'яна Ілліча Гаденка. Шановні друзі, до слова запрошується президент України 1994-2005 років Леонід Кучма. Сьогодні з цієї зали всі люди, які будуть присутні на цьому заході, підуть додому зовсім з іншим настроєм, добрим, радісним. І цю радість принесуть і додому в тому числі. Так що за це ми повинні дякувати кого? Оцих молодих людей, які сьогодні нам дадуть раду. І я ще переконаний в тому, щоб цього фестивалю не було, якщо б за ним не стояла така людина, як оця людина. Я хочу подякувати особисто Леоніду Даниловичу, Мар'яну Іллічу за те, що нам, обухівчанам, нашій громаді випала велика честь приймати ювілейний 25-й міжнародний фестиваль «Доля». Саме у вашому містові відбувається такий грандіозний фестиваль – це слава всій Україні. Тому що якщо народ співає, а ви подивіться, який народ до вас сьогодні приїхав, з усіх усюд нашої ненької України. Якщо народ співає, то такий народ перемогти не може ніхто. Доброго дня, шановна громада. Хотілося б в першу чергу подякувати засновникам. Леоніду Даниловичу, ви робите дуже велику справу і у вас хочеться наслідувати. І так, як сказали, що народ, який співає, тим паче так співає, то він буде обов'язково на своїй вільній землі. А я завжди користуюсь можливістю і все-таки вас запрошую знову на Кіровоградщину. Я щиро дякую Богові за всіх і за все. Я дякую Богові і Обухівській землі за Андрія Малишка, за ті ваші недоспані ночі сьогодні, коли ви долучаєтеся до наших хлопців в зоні АТО, і за ті хвилини щастя, які дарує сьогодні президентський фонд Леоніда Даниловича отут на сцені. Володарем гран-прі ювілейного 25-го міжнародного пісенного фестивалю творчої молоді та студентів «Доля» став Андрій Подкалюк, місто Костянтинівка, Донецької області. Володарями Кубка президента України 1994-2005 років Леоніда Кучми став колектив «Тріода» Тернопіль. So on and on, I wanna run to you.
Oh,
сонце у гая. Гей-є, і тепер то поля я твоя. На горі трава зелена, я то поля біяхлена, наречена зоря на його. На горі трава зелена, я то поля біяхлена, наречена зоря на його. Граю мені сивий у
без тебе я, це не я. І за відлунням твоїм, що ночі спостерігав, в думках пригортав, не наче книгу писав, тебе писав. So
Любов цвіте, один єдиний раз.
Bye.
Congratulations, Christian. Thank you.